така зіна, і це більше вона не може. О, я як іду, о, все. І пальці так вони вісять. Яка ця рука, яка ця худіша. Тут пластина стоїть, гуля вже стала. А зіна ця, о, зіна, я це більше не можу. Звідси пластина стоїть сюди. А тут мене розірвано, воно там туди далі йде. Сергія Михальчука призвали сапером у третій хвилі мобілізації. Під час проведення робіт у Луганській області наткнувся на розтяжку, внаслідок чого йому поранило руку і ногу. Отключився я, потім через минут 10-15 я прийшов до тями, мені вже дали першу допомогу, жгута я з автомата зняли, до ноги пришили, ну, зав'язали. І першу допомогу дали мені в Кримському. З Кримського мене відправили, чекали машину на Лисичанськ. Першу допомогу, каже Сергій, надали вчасно і якісно. Але далі тривали поневіряння госпіталями і лікарнями. Він 3 місяці не ходив, потім 3 місяці на милицях із зігнутою лівою ногою. Стопа не працює й досі, права рука теж. От мені робили операції, зашивали, мене ж м'ясо розірвало, ногу ліву. М'ясо розірвало, то пошивали його. От воно шито є і все. А так, пластина зараз стоїть, зараз пластину треба виймати, бо у мене нога коротше на 4 сантиметри. Бути інвалідом у 31 рік йому нестерпно, каже Сергієва дружина Ольга, і не приховує сліз. Він тримається з усіх сил і чекає грошей відповідно до державної програми протезування атовців, бо має бути аж 3 операції, які теж розтягнуться в часі. Він не показує свого того, що в його всередині. Отак, в нас завжди багато гостей в домі. І коли йдуть люди, от тоді воно все проявляється. Він замикається, він може сісти і просто не чіпай мене, не турбуй мене, сяду, подивлюсь телевізор, відійде. Новини він довгий час не міг дивитися зовсім принципово, бо це знайома ситуація і воно засмучувало. Дитя рятує. У травні Сергій подав заявку у Державну службу в справах ветеранів війни учасників АТО, щоб виділили гроші на лікування, бо нога деформується. Відповіді немає й досі. Це ж буде розтягуватися кістка на нозі пораненій, зніматися пластина, яка вже стоїть, яка йому не підходить, і кість не зростається. На 4 сантиметри треба наростити ногу, щоб він ступав нормально. І ступа не працює, ступа зовсім. І потім вже до руки переходять. Про результат пообіцяли повідомити наступного тижня. Сергій і Ольга сподіваються на позитивний, адже чоловіка ще чекає реабілітація. І за півтора року, як Сергієві пообіцяли лікарі, він має ходити.